з президентом Зеленським після початку повномасштабного вторгнення ви спілкувалися? Була у вас нагода? Ні, я не спілкувався, я його бачив один раз на заході, який влаштовував Віктор Пінчук, ЄС. Зеленський виступив з доповіддю, і я його тоді бачив. Більше жодних контактів з президентом в мене не було. Як ви взагалі оцінюєте його дії на посаді президента з початку повномасштабного вторгнення? Ви знаєте, я високо оцінюю його дії. На початку і після вторгнення я вважаю, що нам пощастило з тим, що біля керма країни під час війни був саме Зеленський і є саме Зеленський. В мене до нього дуже багато запитань було до війни, і я ці запитання не знімаю. Але я справедлива людина і я люблю правду. Правда полягає в тому, що під час війни він блискуче виконує свої обов'язки конституційні. І він молодий, енергійний, і він дуже багато робить для України в міжнародному плані, тому що хто ще, окрім Зеленського, міг би так тряхонути західних лідерів і робити це постійно, на постійній основі, я не знаю. Тому я вважаю, що він дуже класно все робить під час війни. Це йому величезний плюс. А про мінуси я казав. Виглядає так, що він часом дуже незручний для сучасної цієї от архітектури західного світу. Дуже незручний. Ну, він не типовий лідер, він не типовий дипломат. Ви ж розумієте, що... І в цьому його сила, в принципі. Так, тому що, чому вчать дипломатів, його не вчили. І він робить так, я вважаю за необхідне, аби Україна отримала озброєння, отримала гроші від західних партнерів. І такої розмови на такому рівні, таким тоном, такої напруги з ними ніхто не вів ніколи. І це дивно для них. І вони, коли чують відверті слова, не протокольні, а чесні і відверті. Ці слова здатні зворушити будь-кого. Бачите, Штайнмайер, президент Німеччини, який був свого часу міністром закордонних справ Німеччини, який так любив російське все і таке казав. А Зеленський сказав, не треба йому сюди приїжджати. Так, я пам'ятаю це добре. Потім змінив думку, Штайнмайер поїхав до Бучі, до Ірпіня і... Після розмови з Зеленським, після побаченого в Бучі, він став іншою людиною. Тобто, хоча можна... б на деякий час, 100%, знаючи трошки ментальність німців, то він в той момент але, він 100% розчулився. Але, ви розумієте, виходить, можна досягти такого успіху. І Зеленський його досягає. Так. Якби на то ваша воля, наскільки би ви змінили його оточення? Скількох, умовно кажучи, давайте в математику програємо, скількох людей ви би від найближчого оточення прибрали? Можливо, двох, трьох, одного, не знаю. Ви знаєте, президент, коли обирається і приходить до влади, він формує своє оточення. І це його пріоритетна, особливість, і він має на це повне право. Але, ви, як ви самі сказали, що у нас же недосвідчений був президент. Але він повністю відповідає за тих, кого привів до влади. Тому оточення нехай формує сам. Це його право. Але відповідає нехай сам за тих, кого привів до влади. А я що, як я можу казати, зміни то, зміни іншого. Де йому відніше, з ким працювати, хто йому потрібний, але відповідальність на ньому, оточення не буде, а його відповідальність залишить. Ні, вас як громадянина України, президентом якої країни, президентом якої є президент Зеленський, так? Чи влаштовує вас в найближчому оточенні президента Зеленського всі особи? От я просто так задам питання. Ну, дивіться, кадрова політика президента, я ж критикував його за кадрову політику, я казав, що вона провальна свого часу.
І це правда, тому що ми бачимо кадри, які прийшли з президентом, які працювали довгий час з президентом. Та там вже майже нікого не залишилось. Там такі ротації. Майже нікого не залишилось. Да, вірно. Зараз інші люди є дуже симпатичні, є прекрасні люди. Є люди, ну я б сказав, які не просто на своєму місці. Ну, Михайло Федоров, наприклад, ну це взагалі, я думаю, що будь-яка європейська країна мріяла б, щоб в неї був такий спеціаліст, міністр, який відповідав би за цифрові технології. Це людина 21-го століття. Там є і Сибіга, дуже фахова людина. Там є, ну, багато людей, які, певно, і Кулєба прекрасний міністр закордонних справ, я вважаю. З іншого боку, ну, є люди, які, на мою думку, ну, не знаю, але це моя думка. Але це ваша думка, добре. У кожного з нас є свої думки та, з приводу того чи іншого там міністра чи високопосадовця. А от пам'ятаєте, коли президент Зеленський був обраний на посаду, так, було багато чуток стосовно того, що він є людиною, яку там лобіював, яку, покровителем якої є пан Коломойський, так? Ви взагалі знаєте Коломойського? Ви ж... Я знаю. Так? Що зараз з ним відбувається? Чи є у вас підтримуєте якісь зв'язки, не знаєте? Коломойського я знаю, а що з ним відбувається, не знаю, бо його не чути. Так, він не зробив жодної заяви про російське вторгнення, я не чув цього. До речі, так. Він не коментує війну, його не чути, тому я не знаю, що з ним зараз. А взагалі, якщо казати про наших українських олігархів, хто, на вашу думку, так вирізняється? Хто, скажімо так, за параметром допомоги армії, от хто найбільше, на вашу думку, робить для армії? Я не знаю за олігархів, але я знаю за інвесторів, за багатих людей. Ну, з Рінатом Ахметовим ніхто не може поруч, не те, що сісти чи стати, ну, там за кілометри не може підійти близько, за обсягами допомоги армії і простим українцям. Може, тому що він найбагатша людина, завжди був першим в списку Forbes? Ви знаєте, багаті люди завжди трусяться за кожний там за кожний долар. Тут не в багатстві справа, тут справа в душі і в прагненні зробити красивою країну, в якій він живе і громадянином якої він є. Бо він отут любить Україну. Отут я з вами згодна, тому що, знаєте, ну, ми ж знаємо, що його рідна там, земля – це, власне, Донеччина, так? Це просто, мене не знаю. Він народився в Донбасі, українському Донбасі. Він це постійно повторює. Він людина глибоко українська. Він любить Україну. Він багато зробив для України і багато ще зробить, я певно. Ну, Донець, до речі, він просто перетворив на конфетку, як то кажуть. Ну, тому що я так сталося, що багато часу там була у відрядженнях і протягом тривалого часу життя. Та, і в розумінні там багатьох українців, коли мені доводилося їм просто пояснювати, що ви не уявляєте, що Донецьк це просто, ну, да. Ти перевиходиш там з трапа літака і ти розумієш, що це дуже сучасне місце. Який аеропорт? Доглянути. Який аеропорт? Кращий аеропорт в Україні. Готелі кращі в Україні. Проспекти, як, да, Донецьк, стадіон який. Ну це красень. Він був хазяїном Донецька, так. Не будемо зупинятися на панові. Він був людиною, яка народилася в Донецьку. Він же ж є, ми так згадуємо про нього, наче його немає. Він є людиною, яка народилася в Донецьку, яка хотіла зробити для свого рідного міста все, що могла, і він це робив. Тільки хочеться побажати, щоб у нього ще випав найближчим часом час знову ж таки влити життя от в свою батьківщину. Знаєте, про що я мрію? Я мрію про те, що я приїду до українського Донецька знову, бо мені там дуже добре було. Це прекрасне місто. Я теж обожнювала їздити до Донецька, це правда. Да. І я мрію, що туди повернуться сотні тисяч українців, які змушені були звідти виїхати через цей клятий руський мір.
А, до речі, пам'ятаєте, напередодні вторгнення був приїзд Ахметова до Маріуполя. От буквально, там от буквально за кілька днів. Причому це була, ну, такий марафон був на його телеканалі, одному з його телеканалів, так? Ви знаєте, там, я це добре пам'ятаю. Говорив про те, що там він планує туди влити величезні кошти. Якось так все це тепер згадується. Він же не просто так туди приїхав. Попередні були висновки, що війна почнеться 16 лютого. Він до Маріуполя, до речі, приїхав. І він в Маріуполь приїхав саме 16 лютого, знаючи, що може розпочатися війна. Він гуляв по місту, він хотів... Це була одна з дат. Він хотів показати людям в Маріуполі і в Україні, що він з Маріуполем, з Україною. Ну, це вчинок був, звичайно.